Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1281 жителя Одеської області, з них 584 – одесити і 697 – жителі районів регіону. Зареєстровано 33 нових випадки COVID-19 у дітей. За останню добу інформація про померлих відсутня, втім побороти недугу вдалося 375 громадянам. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 276 пацієнтів з COVID-19, з них 252 у важкому стані, 15 підімкнені до апаратів ШВЛ. В Одесі триває вакцинація. За останню добу перше щеплення отримали 3244 одесити, а другу дозу – 2871. Всього з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 506549 нашим землякам, а завершили імунізацію 214655 людей. У міському департаменті охорони здоров'я вкотре закликають населення до імунізації. В Одесі можна щодня безкоштовно щепитися від COVID-19 у центрах масової вакцинації та в стаціонарних кабінетах для щеплень у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Крім того, цими вихідними містом курсував мобільний автобус для щеплень. А цього тижня департамент планує запустити пункт щеплень на базі трамваю «Одіссей Макс». Весь тиждень працювали наші центри масової вакцинації, які працюють кожного дня. Також ми запустили наш автобус, який почав працювати. Ми зробили за жовтень місяць 208449 щеплень. Черг немає на наших центрах масової вакцинації. Саме велика черга – це зранку, це десь 8-9 ранку, в 10 ранку вже черг немає.